Слава нашому Господу! Знаєте, цей заклик пролунав з дитячих вуст, і він ніби є не закликом, а таким наполегливим побажанням для кожного. Люди добрі, будь ласка, зупиніться. І в своєму житті більше не сваріться ні з ким, щоб не сталося. Але, на жаль, ми на землі, це не завжди виходить, правда. І приходять такі моменти, коли зупиняєшся, і, напевно, є бажання в серці обійти цю ситуацію іншою стороною, або подумати по-інакше, не сказати тих слів, які вилітають з моїх вуст, або не подумати про людину те, що не хотілося б думати, але воно відбувається. Тому завжди є Господь, який є поруч з нами, і який нам дає можливість завжди до Нього звертатися. І в цей тиждень ми маємо такі чудові моменти, чудові часи для того, щоб дякувати нашому Господу. Ми мали такий гарний день в неділю на Хрещатику, мати таке, знаєте, свято всеукраїнське. Це дуже приємно, де люди можуть збиратися. Звичайно, кожен відноситься до цього по-різному. Кожен це сприймає по-різному, використовує в своїх цілях. Хтось заробляє певні кошти, хтось таким чином втручає або таким чином своє щось заводить нове. Що хтось хоче продвинути свою якусь думку. Ну, по-різному люди до цього відносяться. Але моє серце радіє тим, що на міжнародному такому рівні, на всеукраїнському рівні лунає слово «Боже, дякую тобі». І це є приємно. Ми маємо цінувати цим часом, ми маємо радіти в тому, тому що були часи, коли взагалі не давали людям згадувати про Господа. Були часи, старші люди знають, що збиралися по лісі, тому що не давали згадувати ім'я Господнє. А якщо сказати «дякую», то не Господеві. Кому завгодно, там, керівникові, вчителеві, кому завгодно, тільки не Господеві. А сьогодні ми маємо цей час. Я хочу читати одну історію і також буду так притримуватися такої теми про вдячність для нашого Господа, про вдячність взагалі між людьми і взагалі, що є добре, бути вдячним чи невдячним. Читаю перше місце Слова Божого, це буде Євангеліє від Луки, 17 розділ, 11 вірш. Євангеліє Луки, 17 розділ, 11 вірш. І сталося, як ішов він до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галилею. І як ходив він до одного села, зустріли його 10 прокажених мужів, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священникам!» І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся і, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарієць. У відповіді Ісус сказав: «Хіба не 10 очистилося, а де ж 9? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець. І сказав він йому: «Підведися, іди, твоя віра тебе спасла». Ми неодноразово чуємо проповіді на тему про те, що тебе любить Господь. Господь закликає, щоб ти покаявся, тобі Господь дарує спасіння. Ну і різні теми такі висвічують проповідники. І неодноразово ми бачимо, як люди виходять і приймають Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. І ось я зачитав таку історію, де люди мали також життя на землі, але в них виявилась проблема. Вони захворіли і захворіли такою хворобою, що вони не мали можливості бути серед рідні, серед друзів, знаходитися в тому поселенні або місці, де вони жили. Вони не мали такої можливості. Він був нечистий, він мав іти за село, за місто, відведене місце таке спеціальне, де вони збиралися. І коли приближалися люди, вони ще й мали кричати: «Нечистий, нечистий», щоб не підходили до них близько. І ось така купка людей, 10 чоловік була, за яких я зачитав, за яких описує євангеліст, і вони побачили, що назустріч їм іде Христос. Вони, побачивши Його, вони почали звертатися.
І я коли перечитував цю історію, я задавався такими запитаннями різними, і я сам собі ставив таке запитання: як ти думаєш, напевно, вони чули про Ісуса? Раз вони так звернулися до Нього, вони сказали, написано, і вони скажуть, вони піднесли голос, гукаючи: «Ісус, це наставнику, помилуй мене». Ці слова пролунали з уст людей, які, напевно, чули, хто такий Христос, хто такий Ісус. Було донесено до їм. І вони звертаються до Ісуса. І Ісус почув їх. Він їм каже: «Ідіть, покажіться священникам». Такий був звичай, так належало бути. Людина, яка була нечиста, прокажена, якщо вона оздоровлювалась, її б найперше мав побачити священник, що вона здорова. І тоді дозволити йти в місто або до сім'ї для того, щоб перебувати серед людей. І ось коли вони йшли, Слово Боже говорить, один побачив, що він здоровий. Він побачив, що хвороби, яка була на ньому, не стало. Він зцілений. І переповнений радістю великою, він повертається назад і віддає подяку Богові. Він падає перед Господом і хвалить ім'я Його святе. І каже: «Я дякую тобі, Ісус». І ось Господь звернувся такими словами: «Хіба не 10 очистилося, а де ж 9? Хіба не 10 отримали те, що просили, а де ж 9? І ось сьогоднішній день, коли ми проживаємо на цій землі, ми користуємося благами, які нам дає Бог. Ми користуємося тим, що Він посилає в сьогоднішній день. Хочеш їсти, Бог тобі дає їсти. Одягнутися, одягаєшся. Поїхати, їдеш. І ти йдеш. На жаль, не всі мають такої можливості, але ми маємо цю можливість. Один автор Псалми каже такі слова: «Я дякую тобі, мій Бог, за очі, якими бачу все те, що ти створив. Я знаю тих, для котрих дні, як ночі, і сонце вони бачать тільки в хвилях снів». Друзі, я сьогодні відкриваю свої очі. Я маю зір, подарований моїм Богом. Я можу бачити рідні обличчя. Я коли співаю цю пісню, коли я неодноразово чую цю пісню, я згадую сліпого Вартимея, який сидів при дорозі. В нього була, ви знаєте, така звичайна, можливо, на той момент казалася задача кожного дня. Його виводили, сажали, він просив милостиню. Але ось одного дня сталося так, що він почув. Він своїм слухом почув, що хтось наближається. І наближався той, який може відкрити очі. І він почав кричати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною». І Бог йому дає цей зір. Друже дорогий, брате та сестро, наймолодший, найстарший, скільки разів на день Богові ти дякуєш, що ти можеш бачити? Скільки разів на день ти скажеш: «Слава тобі, Господи, що мої очі відкриваються, і я бачу все те, що ти створив». А скільки сьогодні я на день дякую Богові, що на моєму столі є хліб. Інший автор каже, що були часи тяжкі і неминучі. Були часи. І я згадую розповідь своєї бабусі, яку вона розповідала, що для того, щоб нагодувати, каже, наша мама йшла до лісу, збирала жолуді, сушила їх, на жерновах молола і, каже, пекла нам хліб. І, каже, він був такий смачний, а я сьогодні тримаю хліб пшеничний, житній, висівковий, будь-який. І чи задумуюся над тим: Боже, я його маю. Я можу це їсти. Сьогодні йдуть молоді люди, старші, лежить скибка хліба, і не кожен підніметься її підняти. Тому що вдосталь маємо. Тому що не знаємо ціни. Наскільки сьогодні я дякую Богові за те, що сьогодні можу вставати і ходити. Можу на свої ноги підніматися і йти. Наскільки я сьогодні дякую Богові, що моїми руками я можу робити ту чи іншу працю. Іти на дачу, до огороду, працювати на роботі. Наскільки я сьогодні є вдячний Богові. Чи я приходжу в молитві моїй до Бога і кажу: Боже, я дякую тобі. Друзі дорогі, якби звернутися до кожного з нас і сказати: скільки коштує сьогодні твоя рука?
Ми б оцінили, правда? Кожен назвав би різну ціну. Мене є один товариш, який казав мені таку, ви знаєте, фразу. Мене те не вдається, те не виходить, завжди всього не вистачає. Є ще одна почка, треба продати. І він ставив ціну, що люди потребують і можуть дати 200 тисяч доларів. Мені точно хватить. Квартиру, дітям. Друже, скільки коштує сьогодні твоя нога? Скільки коштує сьогодні твоє життя? Що ти можеш оцінити своє життя? $1000, 10 тисяч, мільйон? Скільки коштує? А він був проданий за 30 срібних монет. Його оцінили в 30 срібних монет. Задля того, щоб тобі і мені подарувати вічне життя. Щоб сьогодні я прийшов на це місце і мав можливість таку віддати йому хвалу. Але чи завжди в моєму серці є бажання його славити? Але чи завжди в моєму серці знаходяться слова подяки Ісусу за те, що він життя своє не пожалів за мене? Чи завжди знаходяться вдячні слова для мого Господа, щоб віддати йому хвалу, бо він на хресті вмирав за мене. Він гріхи, які я вчиняв, він не згадує, він їх зоставив, каже, я ніколи не згадаю. А сьогодні, коли мене образили або сказали нехороше слово, скільки збирається в моєму серці? Згадай Ісуса. Йому казали, якщо ти син Бога живого, зійди з Христа. Йому казали, оцей казав, що зруйнує храм і за 3 дні його побудує. Його ображали. Йому казали, він богохульник. Він хоче до влади стати. Він хоче царем бути. Він бунтує народ. Він хоче підняти повстання. Його, ви знаєте, обвинувачували всьому, що тільки могли. А він казав, отче, прости їм. Вони не знають, що роблять. Він, бачачи мене і вас на цьому місці, він казав, отче, прости їм, бо я знаю, що вони прийдуть на служіння і вони прославлять мене. Я їх дуже люблю. Я їх полюбив більше, ніж мама полюбила своє дитя. Це так, брати і сестри, вчиняє Бог. Вертаємося до нас, людей. Наскільки я є вдячний моєму Богові. Знаю, кожен з нас чув ці слова з святого письма, послання апостола Павла до Солунян, 5 розділ, 18 вірш. Кожен, можливо, дехто навіть має задивіз свого життя, і це є дуже добре, ці слова. І вони неодноразово звучать. Але як би хотілося, щоб вони, ви знаєте, осідали в наших серцях, в нашому житті, і вони діяли. Апостол Павло каже, за все дякуйте. Бо така воля про вас в Ісусі Христі. За все дякуйте. А як ми дякуємо? Як ми вибираємо? Добре мені, дякую, правда? Щось отримав? Слава тобі, Боже, дякую тобі. Але, брати і сестри, коли в моєму житті трапилося щось неприємне? Хочеться людському тілові що? За що, правда? Чому? А чому я? А чому це зі мною це трапилося? Радій в тому, що ти є спасенний, що поруч з тобою Христос. Радій в тому і дякую, що Він тебе веде. Пам'ятаєте Давида, який, коли до нього прийшов Міхей і каже, вибирай, вибирай, Давид, що ти вибереш? Він каже, краще впасти в руки Бога живого. Чому? Тому що того, кого він любить, він наказує, але що? І милує. Він милує. Він полюбив тебе. Він полюбив мене, і він сьогодні хоче мати справу з нами. Він хоче чути слова вдячності. І людина, яка вдячна, яка висловлює слова подяки, я вам скажу, вона має зовсім інше життя. Ви можете себе перевірити, ви можете собі поставити таку ціль. Я буду постійно вдячний, я буду постійно всім задоволений, як написано в Святому Письмі, всім задоволений. І побачите, ваше життя поміняється. У вас буде дуже добре справи вирішуватися на роботі. У вас все буде добре в сім'ї. В дорозі вам ніхто не буде наступати на мозоль. Ніхто не буде переходити поперек вашу дорогу. Ніхто не буде ставити палки в колеса. Якщо будемо вдячні за все. От просто зробимо такий експеримент.
в своєму житті. Я є вдячний за все. Я дякую Богу за все, що маю. Я дякую людям, які мене оточують. Я не знаю, як вони до мене відносяться, але я дякую. Ось так, перевіримо себе і побачите, наскільки цей день буде прекрасний. Але людина, яка не має вдячності, яка незадоволена, коли не зустрінеться, вона постійно похмура. Вона постійно чимось незадоволена. Всі її заважають. Все щось не так робиться. І Бог її не чує. І там на роботі начальник її образив. І зарплата мала. І премію не виписав. І пенсія невелика. І оцих «і» дуже багато. Але коли зупиняєшся і бачиш все, що навколо тебе оточує, згадуєш ті моменти, коли з одного часу Христос прийшов у твоє життя, і все перемінилось. І якщо ми будемо вдячні, якщо я буду вдячний, якщо я буду це, ви знаєте, цим жити, висвічувати, воно стає в такий круговорот. І коли ти даєш оце світло вдячності, цього добра, то воно до тебе повертається. Якось в одному поселенні була сім'я, благополучна сім'я, нормальна сім'я, тато, мама, син. І хлопчик, вироставши, він дуже радів тим, що має тата, маму, що йому дають можливість, він вчиться, але трапилось, як буває в житті. Тато захворів, помер, і він відчув, що в житті їхньому далі не так все добре. А він дуже любив вчитися, він дуже гарно вчився. Він ніби, як йшов до школи, він ніби кожен день був радісний, він радів цьому. І ось прийшли ті дні, коли мама також захворіла. Ви знаєте, він не міг мати той час, щоб йти до школи вчитися. Він дуже мало мав часу. Він мав знаходити час для того, щоб щось заробити. І одного разу мама злягла зовсім до постелі. І йому потрібно йти було працювати, заробляти гроші, щоб купити ліки. Ніхто, ви знаєте, не хотів допомагати. А коли ще тобі 10 років, хто тебе візьме на роботу? Яку тобі дадуть роботу? Хто допоможе, хто ні? І ось одного разу, коли потрібно було знову мамі купувати ліки, грошей не було. Він пішов до аптеки і вкрав їх. І втікав. І його догнали. І почали дуже сварити. І коли цю картину побачив чоловік, який збоку торгував, він варив обіди, каву, чай, і він, побачивши цю історію, він підійшов і запитав, скільки коштує те, що він у вас взяв. Йому сказали, він заплатив, давши цьому хлопчику з собою пайок, і цей пішов. Добру справу зробив цей чоловік. Серце дитини було переповнене, знаєте, вдячністю. Він зрадів, тому що він мамі принесе того, те, що мама потребує. І він зможе їй дати поїсти. І коли він прийшов додому, так і вчинив, і проходило життя. І ось трапилося, що цей чоловік, який йому зробив таку добру справу, на роботі, працюючи, відчув, що йому щось дуже стало погано, зле. Пройшло вже багато років. І коли його відвезли до лікарні, в нього інфаркт. З ним працювала дочка, він її сам виховував. І коли прийшли до лікарні, положили його в лікарню для того, щоб оперувати, написали, як знаєте, в любій лікарні список, що потрібно. І вона, глянувши на цей список, на суму, вона дуже переживала, забентежилась, тому що таких грошей в неї не було. Але цей, ви знаєте, список взяв молодий чоловік, переглянув нього, пішов до свого кабінету, вернувся назад, і знизу, в кінці, де стояла сума, було написано «Все оплачено сповна». Вона зразу не зрозуміла, що це таке. А це був той хлопчик, якому колись вони дали обід. А це був той хлопчик, якому вони допомогли з ліками для мами. Він став хорошим лікарем, він все зробив для цього чоловіка, який попав до лікарні, він одужав, і він тоді зрозумів, що те, що... І там далі така була цікава фраза. Коли ти робиш добро, то воно до тебе повертається.
Друзі, дорогі, як приємно Богові, коли ми приходимо і віддаємо йому подяку. Не чекаючи про те, що Бог нам щось дасть. Він нам дав дуже багато, в достатку. Не чекаючи. Один автор сказав такі слова. Треба зауважити, що подяка – це наш постійний, благородний і дуже красивий вчитель. Подяка – це свого роду вчитель, який в нашому житті нас навчає. Що є добре, як приємно. Інший автор каже, подяка стає потребою нашого серця. І я вам скажу, що набагато приємніше бути вдячним, чим незадоволений і невдячний. Набагато приємніше перебувати в подяці перед Богом. І дуже важливо її не втратити, цієї риси характеру, бути вдячним. Читаємо місце Слова Божого. Апостол Павло в посланні своєму до Колосян, 3 розділом, 15 віршом, говорить такі слова. Слово Христове нехай пробуває у вас рясно, у всякій премудрості. Навчайте та Навчайте та напоминайте самих себе. Напомовляйте. Ну, такий переклад. Вибачте. Вдячно співайте у ваших серцях, Господеві, псалми, гімни, духовні пісні. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Вдячно співайте в серцях ваших, Господеві, псалми, гімни, духовні пісні. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа. Перебувайте завжди в подяці. Да, російський текст мені більше подобається. І все, що ви робите словом або ділом, все робите во ім'я Господа Ісуса Христа, благодаря через Нього, Бога і Отця. Все, що робимо в нашому житті, робимо це з подякою. Нехай ми пам'ятаємо, яка б не була то дрібниця навіть, найменше, ви знаєте, в нашому житті, дрібниця, згадуємо Господа. З подякою приходимо. Навіть коли відбуваються, знаєте, моменти, коли тяжко, коли стає якась проблема, хвороба, неприємність, з подякою в серці приходьмо до Господа. З подякою в серці приходьмо до тої чи іншої ситуації. Але я вам скажу, що, знаєте, ворогом подяки є ще одна така риса характеру, яка є в людей. Це гордість. Людина, яка має гордість, то вона не буде вдячна. Читаю Псалом 9, 25 вірш, написані такі слова. В гордині своїй грішник не визнає Бога, каже він, не покарає, бо думає він, що Бога нема. В гордині своїй грішник не визнає Бога. Коли є гордість, тому нехай Бог благословить, щоб нам за все бути вдячним Богові. Можна ще багато перераховувати, за що бути вдячним, що Бог зробив в нашому житті, що Бог дав нам. Але я думаю, що кожному з нас Бог відкриє і дасть зрозуміти, за що я маю бути вдячним Господеві і чим я маю бути вдячним людям, які нас оточують. Йому хай буде слава. Амінь.